Джозеф Редіард Кіплінг. Ріки Таві Ось вам історія про велику війну, яку вів сам один Ріки Таві у ванній кімнаті великого Бунгало в селищі Сіґалі. Дарзі птах кравчик допомагав йому. І Чучундра, москусний пацюк. Той, що ніколи не вибігає на середину кімнати. А все крадеться попід стіною давав йому поради. Але по справжньому рік тільки воював сам один. Він був мангуст і з хвостом та хутром наче кошеняти, а з головою та всіма звичками наче власить. Його оченята і ще кінчик його невгамовного носика були рожеві рожеві. Він міг почухатися де тільки схоче і будь-якою лапкою, чи задньою, чи передньою. А хвоста розпушував, наче ту щітку до пляшок. А його бойовий клич, коли він мчав у високій траві, був рік тік тік чик Одного разу, коли саме була літня повінь потік каламутної води виніс його з нірки, де він жив разом з батьком та матір'ю, і поніс уздовж придорожного рову. Він борсався і качався, як міг, аж поки вчепився за жмуток трави, що плив поруч, і отак тримався за нього, доки не знепритуну. А коли отямився, то відчув, що лежить на сонечку в садку посеред стежки увесь брудний, бруднющий та зморений. А якийсь малий хлопчик тим часом каже Гляньте но, ну, мертвий мангуст, треба його поховати. Ні, відповіла його мати. Візьмемо краще його та обсушимо. Може, він іще живий. Вони занесли його до будинку, і якийсь великий чоловік узяв його двома пальцями і сказав, що він зовсім не мертвий, а просто захлинувся у воді. Тоді вони загорнули його в теплу вату і почали гріти біля вогню. Аж тут він розплющив очі й чхнув. А тепер, сказав великий чоловік, то був англієць, який нещодавно приїхав до цього бунгало. Не лякайте його, і ми побачимо, що він робитиме. Злякати мангуста то найважча річ у світі, адже він увесь, від носа до хвоста, просто таки палає цікавістю. Піди та розвідай ось родинний девіз усіх мангустів. А Рікі Тікі був справжнісіньким мангустом. Він подивився як скліт на вату, зрозумів, що до їжі вона не годиться. Обіг навколо стола, сів на задні лапки, причепирив своє хутро і скочив хлопчикові на плече. Не бійся, теді, сказав батько, то він хоче подружитися з тобою. Ой, він лоскоче мені підборіддя. скрикнув тедді. Рік і тільки зазирнув хлопчикові за комір, понюхав вухо і зліз додолу, де взявся терти собі носика. Ото диво, промовила мати теді. А ще дика тваринка. Він, мабуть, через те такий ласкавий, що ми були добрі до нього. Сі мангусти такі, відповів їй чоловік. І якщо теді не смикатиме його за хвоста і не саджатиме до клітки, він цілий день отак бігатиме по всіх кімнатах. Краще дамо йому щось попоїсти. Йому дали шматочок сирого м'яса. М'ясо дуже сподобалося рік тікі. Поснідавши, він одразу вибіг на веранду, сів на сонечко і розпушив своє хутро, щоб висушити його як слід, і йому одразу полегшало. Тут у домі можна багато чого розвідати, подумав він. Моїм батькам ніколи такого не випадало. Залишуся тут і розвідаю все-все. Цілісінь день він нишпорив по кімнатах. Мало не втупився у ванні, сунув носа в чорнило, що стояло на столі, і тут таки мало не обпікся об цигарку, що її курив великий чоловік, бо саме заліз йому на коліна, щоб подивитися, як пишуть пером на папері. А ввечері він забіг до хлопчикової спальні, поглянути, як запалюють газові лампи. А коли теді ліг спати, Рікі тікі теж заліз до його ліжка. От тільки сусідом він виявився неспокійним, тільки но ну, зачує якийсь шурхіт, як скочить, нашорошить вуха і біжить розвідати, що там таке. Батьки зайшли провідати Теді на ніч і побачили, як Рікі тільки сидить у нього на подушці. Не довподобиться мені, сказала мати, ще вкусить мені дитину. Та ні, відповів батько. Це звірятко захистить його краще за всякого собаку. От якби до спальні заповзла змія. Але мати й чути не хотіла про такі страхіття. Уранці Рік і приїхав на веранду снідати в хлопчика на плечі. Йому дали банани, і шматочок яйця. Він посидів на колінах у всіх, адже кожен мангуст із дитинства мріє статись війським мангустом, жити в людському будинку і бігати по кімнатах. Навіть мати Рік що колись жила в сігавлі у старого генерала, Розповідала синові, що слід робити, коли потрапиш до білих людей. Поснідавши, рік тільки побіг у садок, поглянути, чи є там на що подивитися. Садок був великий, розчищений лише наполовину, з величезними, мов ті альтанки, трояндовими кущами, з лимонними та помаранчевими деревами, бамбуковим гайком та купинами високої трави. Рік тільки аж губи облизав. Чудове місце для полювання, сказав він, і тільки но подумав про це, як хвіст у нього розпушився, наче щітка. Він швидко обіг садок, понюхав там, понюхав тут і, нарешті, почув у тернових кущах чиїсь сумні, присумні голоси. Там жили дарзі. Та Ах кравчик та його жінка. Вони облаштували собі чудове гніздечко, зшили два великі листки тоненькими пагінцями і вистелили м'якеньким пухом та бавовною. Гніздечко хиталося туди сюди, а пташки сиділи на його краєчку і плакали. Що трапилося? спитав рік і Страшне нещастя, відповів Дарзі. Одне з наших пташенят учора випало з гніздечка і нах проковтнув його. Так, промовив рік Ітіки, це справді дуже сумно, а от тільки я тут нещодавно, я не тутешній. Хто такий нах?» Дарис із жінкою майнули до гніздечка і не відповіли нічого, бо з густої трави, з під куща, долинуло тихе сичання. Страшне, холодне, що змусило ріки тільки відскочити аж на два фути назад. Потім із трави поволі, дюйм за дюймом, з'явилася голова й каптурнага – великої чорної кобри, що мала аж п'ять футів завдовжки. Коли третина нагового тіла піднялася над землею, він зупинився і загойдався туди-сюди. Наче та кульбабка за вітром. І зиркнув на ріки тільки своїми страшними зміїними очима, що ніколи не змінюють свого виразу, про що б змія не думала. Хто такий нах, питаєш? засичав він. Нах, це я, великий бог брама, поставив свій знак на всьому нашому народі. Коли перша кобра в світі вкрила його своїм каптуром, щоб сонце не заважало йому спати, дивися і бійся мене. Нах іще більше роздув свій каптур, і Рікі тільки побачив на ньому малюнок окулярів, схожий на петлю від сталевого гачка. Але злякався він лише на хвилину. Довше, ніж хвилину мангусти ніколи нікого не бояться, і, хоч Рік і Іки і ніколи ще не бачив живої кобри, мати годувала його тільки мертвими, але все таки розумів, що мангусти на те й живуть у світі, щоб боротись зі зміями та їсти їх. Нах, теж це розумів, і в глибину його холодного серця закрався страх. Он як відповів рік Ітікі, і його хвіст наїжачився знову. Гадаєш, коли в тебе знак на спині, тобі можна їсти пташенят, що випали з гнізда. Нах тим часом думав про інше він придивлявся, чи не ворушиться трава за спиною в рік Ітікі. Він знав, що коли в садку з'являться мангусти, то всьому його родові скоро прийде кінець. Але тепер йому хотілося приспати ворожу пильність. Він трохи понурив голову, схвалив її набік і промовив Що ж, поговоримо, адже ти єси пташині яйця, чому б мені не поласувати пташкою? Ззаду, ззаду. засвірінчав раптом Дарзі. Рікі тільки зрозумів, що вибалушувати очі вже нема часу. Він підскочив якомога вище і просто під собою побачив голову нагайни, злої, нагової жінки. Вона підкралася ззаду, поки вони розмовляли, і хотіла вкусити мангуста. Тепер вона люто сичала через те, що рік і втік. Він упав їй просто на спину, і, якби був старший, то знав би, що тепер саме час прокусити її спину. Раз і все. Але він страшенно боявся, щоб кобра не хлеснула його хвостом. Він, щоправда, встиг куснути її, але не так міцно, як потрібно, і миттю відскочив від зміїного хвоста, залишивши нагайно пораненою та розлюченою. Клятий, клятий дарзі. засичав Нах, витягуючись так високо, щоб дістати до гніздечка в тернових кущах. Але Дарзі навмисно зробив гніздо так високо, щоб змії не чіпали його, і воно тільки загойдалось туди, сюди. Ріки тільки відчув, як червонішають і гарячішують його оченята, а коли очі в мангуста червонішають, це означає, що він дуже сердитий. Він сів на хвіст і задні лапки, як маленький кангуру, озирнувся на всі боки і люто заторохтів. Рік тік тіки тіки чик Та із нагайною вже зникли в траві. Коли Змії випадає промахнутись, вона не каже ані слова і ні за що не показує, що робитиме далі. Рік тільки навіть і не пробував наздогнати їх він не був певен, що впорається з обома зміями одразу. Отож він швиденько вибіг на садову стежку ближче до будинку і сів поміркувати як слід. Та й було про що поміркувати. Коли тобі трапиться читати старі книжки про тварин, ти прочитаєш у них, що мангуст, коли його вкусить змія, одразу біжить геть і з'їдає якусь травичку, яка нібито лікує його від отрути. Та це неправда єдина мангустова перевага його пильні очі та швидкі лапки. На укус мангустів стрибок, адже жодне око не встигне за порохом зміїної голови, коли вона хоче вкусити. Отож цей мангустів стрибок є чарівнішим за всяку чудодійну травичку. Ріки тільки розумів, що він іще молодий мангуст, і через те так радів, що зумів урятуватись від нападу ззаду. Він так запишався собою, що, коли теді підбіг до нього стежкою, Ріки тільки радо дав себе погладити. Але тільки но Теді нахилився над ним, як у пилюці щось промайнуло, і тоненький голосок промовив Стережися, я смерть. То була карайт, маленька бура змійка, що полюбляє качатися в піску. Укус її не менш отруйний, аніж у кобри, але вона така мала, що ніхто її не помічає, через те вона завдає ще більшої шкоди людям. Очі в тільки знову почервоніли, і він, підстрибуючи, побіг до карайт тією дивною химерною худою, що її успадкував від свого роду. Хода ця дуже смішна, проте вельми зручна, бо дозволяє стрибнути в будь-який бік, а в битві зі Змією то велика перевага. Якби Рік тільки знав, що це ще небезпечніше за герць і знахом. Адже карай така маленька і вертка змійка, що неодмінно вкусить ріки чи в око, чи в губу, якщо він не вхопить її зубами трохи нижче голови. Але ріки, на щастя, цього не знав. Оченята його почервоніли, як жар, і він тільки підстрибував туди сюди, шукаючи, куди краще встромити зуби. Карайт кинулась на нього. Рікі відскочив у бік, але тільки не хотів її куснути, як клята бурагулівка опинилася біля його потилиці. Він перекинувся через голову, щоб скинути її з спини, та змійка не відставала. Теді обернувся до будинку і гукнув Гляньте, гляньте, наш мангуст убиває змію. Рійк тільки почув, як кричить хлопчикова мати. Його батько вибіг на двір із палицею. А саме цієї миті карайт невдало рвонулася, далі, ніж треба, і рік -І скочив з змії на спину, вхопив її зубами трохи нижче голови, а потім покотився вбік. Карайт одразу принишкла, і рік тіки вже хотів з'їсти її, розпочавши з хвоста, адже саме так мангусти обідають. Аж тут згадав, що від ситної їжі мангусти ледачішають. А йому слід зберігати на поготові всю свою спритність і силу. Він одійшов убік і сховався в пилюці під касторовим кущем, а батько Теді накинувся на мертву караль. Навіщо це? подумав Рікі Тікі. адже я вже вбив її. Аж тут до Рікі Тікі підбігла мати Теді, підняла його просто з пилюки і міцно пригорнула до себе, кажучи, що він порятував Теді від смерті. Батько Теді сказав, що це справжнісіньке диво, а сам Теді дивився на нього великими зляканими очима. Рікі тільки сподобався цей шарварок, от тільки він не розумів, нащо так галасувати, адже для нього бити зі зміями те саме, що для Теді качатись у пилюці. Але Рікі все одно пишався своїм подвигом. Увечері, коли сіли до обіду, Рік і тіки, гуляючи туди-сюди серед келихів та склянок, міг би тричі наїстися всілякої смакоти. Однак він пам'ятав про нага та нагайну, хоч і радів, що мати теді так пестить його, а сам хлопчина саджає собі на плече. Його очі раз у раз червонішили, і він вигукував свій бойовий клич рік тік тік Чик. Теді взяв його до себе в ліжко. Він хотів, щоб Рікі Тікі спав у нього біля підборіддя. Рікі Тікі був вихований мангуст і не міг ні вкусити, ні вдряпнути хлопчика, але тільки но теді заснув, як він побіг мандрувати нічним будинком. Серед темряви він натрапив на чучундру, мускусного пацюка, що крадеться попід стіною. У чучундри розбите серце, він стогне та хлипає цілу ніч, і все хоче набратися духу, щоб вибігти на середину кімнати, та щоразу йому бракує сміливості. Не вбивай мене. захлипав чучундра. Ріки тільки не вбивай мене. Хіба чіпатимемо кусних пацюків той, хто вбиває змій, гордовито відповів рік Той, хто вбиває змій, від змії загине. Ще сумніше промовив Чучундра. І хто зна, чи не вб'є нах мене цієї ночі? Він подумає, що я це ти. Цього він ані за що не подумає, сказав рік До того ж, нах у садку, а ти туди не ходиш. Мій двоюрідний брат чуа, садовий пацюк, казав мені, почав чучундра й замовк. Що ж він тобі казав? Цить, нах, він усюди, рік ти б сам поговорив і що в садку? Не можу. Розкажи мені все сам. Швидше Чучундро, а то вкушу тебе. Чучундра сів і заплакав. Сльози йому текли аж по вусах. Я такий бідолаха, хлипав він. Навіть вибігти на середину кімнати духу немає. Краще вже не говорити нічого. Тить, чуєш, рік і тіки? тільки прислухався. Довкола було тихо, тихо. Та йому здалося, що звідкілясь ледве-ледве чути шш. ніби оса повзе віконною шибкою, то шурхотіла зміїна луска по цегляній підлозі. Це нах або нагайна, мовив він сам до себе. Хтось із них повзе ринвою до ванної кімнати. Гаразд, Чучундро, треба буде як слід поговорити з що. Він прокрався до ванної кімнати Теді, але там не було нікого, тож він подався до ванної кімнати його матері. Там, у тинькованій стіні, біля самісінької підлоги було вийнято цеглину для ринви, і коли Рікі тільки крався кам'яним краєчком тієї заглибини, куди вставлену ванну, він почув, як за стіною в місячному світлі шепочуться нах із нагайною. Коли в домі не стане людей, говорила чоловікові нагайна, він теж піде звідси, і садок знову буде наш. Рушай спокійно і пам'ятай, першим укусиш великого чоловіка, що вбив карайт, а потім повертайся до мене, і ми вдвох уб'ємо ріки Тіки. А яка нам користь із того, що ми вб'ємо людей? спитав Нах. Величезна. Коли в Бунгало не буде людей. Хіба в садку водилися мангусти? Поки в Бунгало ніхто не живе, ми з тобою король і королева садка. Пам'ятай, коли на динній грядьці вилупляться з яєць наші діти, а це може статись і завтра, їм потрібен спокій та затишок. Про це я й не подумав, відповів Нах. Гаразд я йду, от тільки чи варто нам битися після того, з ріки тіки. Я вб'ю великого чоловіка його жінку і дитину, якщо зможу, а потім тихенько піду. Тоді бунгало спорожніє, і Рікі тільки сам піде геть. Рікі тільки аж трусився з лютій ненависті. З отвору з'явилася нагова голова, а з нею всі п'ять футів його холодного тіла. Хоч як рік тільки лютував, але все ж таки злякався, побачивши величезну кобру, Нах скрутився кільцем. Підвів голову і почав пильно роздивлятися темряву. Рікі бачив, як блищать його очі. Якщо я вб'ю його зараз, нагайна все почує, а якщо битися на дворі, він швидко мене подолає. Що ж мені робити? метокував рік і ті китаві. похитав туди-сюди головою, а потім рік і почув, як він п'є воду з великого глека, що з нього, звичайно, наливали ванну. Чудова, сказав Нах. Великий чоловік мав палицю, коли вибіг, щоб убити карайт. Може, він і зараз носить її з собою. Та вранці, коли він прийде сюди вмиватись, то не братиме палиці. Я зачекаю на нього тут. Чуєш, нагайно? Зачекаю тут, у холодку, до світанку. З надвору ніхто не відповів. Рікі тільки зрозумів, що нагайна пішла. Нах поволі кільце за кільцем обкрутився круглека біля самісінької підлоги. І заснув. А Рікі тільки сидів тихо, як смерть. Десь за годину він почав помаленьку, м'яз за м'язом, підбиратися до глека. Нах спав, а Рікі тільки дивився на його широку спину, думаючи куди б краще його куснути. Якщо я з першого стрибка не перекушу йому шию, думав він, йому ще вистачить сили боротися зі мною. А якщо він зможе боротися. О Рікі! Він поглянув, яка товста в нага з шия біля каптора, занадто товста для нього, а куснути нага за хвіст тільки розлютити його. Зустається голова, нарешті вирішив він, голова над самісіньким каптором. Коли вже вчепитись у неї, то нізащо не випускати. І він стрибнув. Голова Змії лежала якраз на вільному місці під глеком. Прокусивши її зубами, рік і міг упертися спиною в глек. І не дати голові піднятися з землі. Це давало йому тільки мить виграшу, але миттю цією він скористався як слід. А потім його підхопило і почало туди й сюди кидати, мов пацюка, що куснув собаку, і вгору, і вниз, і великими колами. Але очі в нього були червоні, червоні, і він анізащо не відставав від змії. Коли та кидала ним у підлогу, розкидаючи на всі боки бляшані ковшики, мильниці, щітки, колотячи ним обкрай бляшаної ванни, а він стискав щелепо міцніше й міцніше, бо, хоч і певен був, що прийшла його смерть, та волів зустріти її зі стиснутими щелепами, як і в менгустам честь їхнього роду. Голова йому йшла обертом, його нудило, все тільце його ніби розбилося на шматки. Аж тут, за його спиною щось гримнуло. Гарячий вихор повалив його додолу, а червоний вогонь обпалив хутро. То великий чоловік, якого розбудив цей гамір, прибіг із рушницею, вистрелив з обох цівок і влучив нагові якраз під каптур. Рікі тільки лежав, заплющивши очі. Він був певен, що помер, але зміїна голова більше не ворушилася. Великий чоловік підняв Рікі з підлоги і промовив Поглянь, лісо, знову наш мангуст. Тепер це звірятко врятувало нас усіх. Мати теді, бліда зі страху, увійшла й побачила, що залишилося від нага, а рік і тіки ледве доплентався до хлопчикової спальні й цілісіньку нічку струшувався, ніби хотів перевірити, чи справді його тільце розбилося на сорок шматків, чи то лише здалося йому. До ранку він так натомився, що аж заціпенів, але був дуже задоволений своїм подвигом. Тепер мені треба вбити нагайну, а це гірше, ніж упоратись із п'ятьма нагами, а ще ті яйця, що про них вона говорила тоді. От такої, треба піти й поговорити з Дарзі, сказав собі він. Не дочекавшись сніданку, рік і тільки побіг до тернових кущів, де Дарзі на весь голос співав переможну пісню. Новину про нагову смерть чув уже увесь садок, бо служник викинув його тіло на смітник. Ах ти, дурнеєш пір'я!» – суворо сказав рік Ітіки, хіба зараз час співати? Нах помер, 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 співав Дарзі. Хробрий герой рік тіки за голову нага вкусив. А тоді чоловік приніс той кийок, що громом гримить, і нага розбив на шматки, на шматки, ніколи в женах не поїсть маленьких моїх діточок. То все правда, та де поділась нагайна? спитав рік тіки, уважно озираючись навкруги. До ринби пішла, щоб покликати нага, виспівував Дарзі далі, а нага тим часом служник на палець взяв та поніс на смітник. Хай славиться вічно, великий, хоробрий герой рік і І Дарзі знову зацвірінчав на весь голос. От якби мені дістати до твого гнізда, повикидав би геть усіх твоїх пташенят, сказав рік тікі. Хіба ти не знаєш, що на все є свій час? Тобі добре виспівувати там у гнізді, а мені тут знов пора воювати. Та замокни хоч на хвилину, Дарзі. Гаразд, я замовкну для тебе, великого, славного ріки тіки, відповів Дарзі. Чого ти хочеш, переможцю лютого нага? Ще раз питаю тебе, де нагайна? На смітнику біля стайні, плаче за нагом. О, великий білозубий ріки тіки. Облиш мої білі зуби. Скажи краще, де вона сховала свої яйця. На день грядці, що біля паркану, де сонечко гріє цілісінький день. Багато вже тижнів минуло відтоді, як там вона яйця сховала. І ти навіть не подумав сказати мені про це. Біля паркану кажеш Ріки тіки, невже ти хочеш поїсти ці яйця? Ні, не поїсти, але. Дарзі, якщо ти маєш хоч крихту розуму, лети до стайні і вдай, що в тебе зламане крило, хай нагайна женеться за тобою аж до цього куща. Ти чуєш? Мені треба дістатися до динної грядки. А якщо я піду зараз, вона помітить мене. Розум у Дарзі був справді пташиний. У голівці його ніколи не вміщалася більш ніж одна думка. Він знав, що нагайнені діти виводяться з яєць, як і його пташенята, тож і подумав хіба це добре нищити яєчка? Та його жінка була кмітливішою пташкою. Вона знала, що з кобрених яєць можуть вилупити стільки маленькі кобри. Отож вона порхнула з гніздечка сама, залишивши в Дарзі глядіти діток і співати далі пісню про нагову загибель. Адже Дарзі був такий самий, як і всі інші чоловіки. Вона полетіла до смітника, закрутилась там перед нагайною і закричала Ой, у мене зламане крильце. Ото й хлопчисько з дому кинув у мене камінь і перебив мені крильце. І вона відчайдушно залопотіла крильми. Нагайно підняла голову і засичала. Це ти попередила ріки Тіки, коли я хотіла вкусити його. Погане ти знайшла місце, щоб отак кульгати, і вона сковзнула по пелюці до жінки Дарзі. Хлопчисько кинув у мене камінь, кричала жінка Дарзі. Он як тебе, мабуть, потішить, що потім, коли ти помреш, я сама вб'ю того хлопчиська. Сьогодні зранку мій чоловік лежить на смітнику, та ще до вечора, хлопчисько, лежатиме в домі, ще тихше. Куди це ти? Тікати надумала. Все одно я спіймаю тебе. Поглянь на мене, дурненька. Та жінка Дарзі добре знала, що цього і краще не робити, бо варто пташці глянути в очі її змії, як вона ціпеніє з переляку. Жінка Дарзі кинулася геть, жалібно цвірінькаючи чи лопотячи крильми. Вона жодного разу не злетіла в повітря, а нагайна дедалі швидше наздоганяла її. Рікі тільки побачив, як вони вибігли на садову стежку і побіг до динної грядки. До того її краю, що біля паркану. Там, у розпушеній землі, що покриває Дині, він знайшов 25 ретельно схованих яєць, завбільшки з яєчко курей бентамок, але вкриті нешкаралупкою а білявою шкуринкою. Ще день і було б запізно, сказав він, побачивши, що в шкуринках уже позгорталися маленькі кобри. Він знав, що кожна з них тільки но вилупиться з яйця, зможе вбити і людину, і мангуста. Він узявся швидко надкушувати верхівки яєць, зачіпаючи зубами голівки зміянят, і водночас то там, то тут розкопував грядку, щоб подивитися, чи не залишилось десь іще яйця. Аж нарешті зосталося тільки троє яєчок, і рік тільки вже тихенько засміявся з радощів. Коли раптом він почув крик жінки Дарзі. Рік і я привела нагайно до будинку, і вона поповзла просто на веранду. Ой, швидше, швидше, в неї на думці вбивство. Рік тільки прокусив ще два яйця, а третє вхопив у зуби і помчав з усіх ніг до веранди. Тим часом Теді з батьком та матір'ю сиділи за сніданком. Але рік тільки побачив, що вони нічого не їдять. Вони сиділи нерухомо. Наче скам'янілі, а їхні обличчя геть поблідли. А на калимку біля стільця теді крутилася нагайна, так близько, що могла щомиті куснути голу ногу теді і гойдалась туди-сюди, виспівуючи переможну пісню. Син великого чоловіка, який убив нага, сиди спокійно, я ще не готова. Постривай. І ви теж сидіть спокійно, всі троє. Тільки наворухнетесь, я вкушу його. О, дурні люди, що вбили нага. Теді втупив злякані очі в батька, а той тільки шепотів Сиди спокійно, теді, не ворушися, теді сиди спокійно. Аж тут рік тільки підбіг і вигукнув Поглянь на мене, негайно. Поглянь і будемо битися. Постривай, засичала вона, не обертаючи голови. З тобою я поквитаюся потім, а тим часом поглянь на своїх друзів, рік і Поглянь, які вони бліді й нерухомі, вони не сміють поворухнутися. Ступиш хоч крок, і я вкушу їх. А ти поглянь на свої яйця. Відповів рік і тіки. Отам, От на денній грядці, біля паркана. Піди і поглянь нагайно. Змія позирнула вбік і побачила на веранді яйце. О, віддай його мені, засичала вона. Рік тіки стиснув яйце передніми лапками, а його оченята налилися кров'ю. А який викуп ти даси за яйце, за маленьку кобру? За кобру королівну, останню у вашому роді. Інших уже їдять на денні гряці червоні мурашки. Нагайна обернулася до нього, яйце змусило її забути про все, і Рікі тільки побачив, як батько Теді вхопив міцною рукою сина за плече і потяг його просто через стіл, заставлений чашками в безпечне місце, де змії не дістати його ні за що. Обдурив, обдурив, обдурив рік – сміявся рік тіки. Хлопчик у безпеці, а я я я вночі схопив твого нагаза каптур, там, у ванній кімнаті. Він підстрибував на місці всіма чотирма лапками, притискаючи голівку до підлоги. Він кидав мене туди й сюди, та не струсив додолу. Він був уже мертвий, коли великий чоловік перебив його навпіл. А вбив його я, рік і тіки Чик-чик. Іди сюди, негайно, іди, і будемо битися. Недовго тобі жити вдовою. Нагайна побачила, що Теді їй уже не вбити, а яйце лежить між лапками в рік і тіки. Віддай мені яйце, рік і тіки, віддай останнє яйце. Я піду геть і ніколи вже не повернуся, сказала вона, опустивши свого каптура. Так не повернешся, ніколи не повернешся, бо скоро лежатимеш разом із нагом на смітнику. Будемо битися, вдово. Великий чоловік уже пішов по рушницю. Будемо битися. Рік і тільки крутився коло нагайни, так, щоб вона не могла його дістати. Червоні його оченята палали, як дві жаринки. Нагайна скрутилась клубком, і щодуху кинулась на нього, а рік стриб і відскочив назад. Вона кинулася ще раз і знову і знову, щоразу її голова ляскала об калимок, а сама вона згорталася, як пружина. Рік тільки стрибав по колу, сподіваючись обійти її ззаду, та нагайна щоразу оберталася до нього. Через те хвіст її шуркотів по килимку, мов сухе листя, що летить за вітром. Та він забув про яйце, що й досі лежало на веранді. Нагайна все ближче й ближче підкрадалася до нього. І нарешті, коли Рікі тільки зупинився, щоб перепочити, вхопила яйце в рот, прослизнула по сходах веранди й помчала стрілою по стежці. Рікі тільки подався за нею. Коли кобра рятується втечею, вона звивається, наче батіг, яким стьобають коней. Рікі тільки знав, що він мусить її наздогнати, інакше всі тривоги почнуться знову. Вона мчала просто до тернових кущів, щоб там промайнути в траву, і, рік тільки, пробігаючи, почув, що Дарзі й далі виспівує свою дурну переможну пісеньку. Та жінка дарзі була мудріша за нього. Вона саме вилетіла з гнізда і залопотіла крильми над нагайненою головою. Якби Дарзі допоміг їй, вона могла б завернути кобру назад, але тепер нагайно тільки трохи опустила каптора і поповзла далі. Але все-таки ця хвилина наблизила ріки тільки до неї, і тільки но вона шмигнула до старої пацючої нори, де жили вони з нагом, як білі зуби ріки вчепилися їй у хвіст, і він прослизнув у нору за нею. Але ж не всякий мангуст, хоч який старий та мудрий, наважиться полізти за коброю до нори. В норі було темно. І рік тіки не міг дізнатися, де вона поширшає так, що нагайна зможе обернутись і вкусити його. Тому він люто вчепився їй у хвіст і щосили вперся лапками, наче гальмами, в положисту, вогку, теплу землю. Скоро трава біля нори перестала гойдатись, і дар зімовив Пропав, рік і тікі, треба заспівати жалобну пісню. Хоробрий рік тіки помер. Негайно, напевно, вб'є його під земелі. І він заспівав сумну, пресумну пісню, яку склав цієї ж хвилини, та тільки но дійшов до найжалобнішого місця, як трава знову загойдалася і, знури, облизуючи вуса, видрипався рік і тіки, брудний, бруднющий. Дарзі, тихо скрикнувши, припинив свій спів, а рік і тіки обтрусивсь і чхнув. Кінець, промовив він, будував же ніколи не вийде звідти. І червоні мурашки, що живуть у траві, одразу почули його і подалися до нори, одна за одною, щоб розвідати, чи правду він каже. Рік тільки згорнувся клубочком, і тут, таки на місці, в траві заснув. Він спав і спав і спав до самісінького вечора. Бо тяжка йому випала того дня робота. А тепер, сказав він, коли прокинувся, я піду додому. Ти, Дарзі, скажи птахові ковалику, а він нехай проспіває на весь садок, що нагайна вже мертва. Птах ковалик співає точнісінько так, наче хтось б'є молоточком у мідний таз. Через те він і є вісником у кожному індійському садку. І розповідає новини всім, хто готовий його слухати. Тільки но тільки вибіг на стежку, як почув його голос Увага! ніби десь ударили в маленький гонг, а далі гучно й чітко пролунало Дзень-Дзень тук, нах помер! Дзінь! Негайна померла! Дзень-дзень тук. І тут, таки в садку, заспівали всі пташки, заскрикотіли всі жаби. Адже нах із нагайною жерли і пташенят, і жабенят. А коли ріки підбіг до будинку, то й Теді і його мати, що й досі ще була бліда, бліда, і батько кинулися до нього і мало не заплакали. Цього вечора він уже наївся досхочу, а потім сів Теді на плече і вирушив разом з ним до ліжка. Там хлопчикова мати й побачила його, коли прийшла провідати сина на ніч. Він урятував і теді і тебе і мене, сказала вона чоловікові. Тільки подумай урятував нас усіх. Рікі тільки підстрибнув і прокинувся вмить, адже сон у мангустів такий сторожкий. А, то ви, мовив він. Чого вам іще боятися? Всі кобри довкола померли, а якби й ні, на те тут я. Рікі тільки по право пишався собою, та запишався він усе таки не дуже, і як і личить справжньому мангустові, охороняв садок і зубом, і кіхтем, і стрибком, і наскоком. Ото жодна кобра не сміла й потикнутися сюди із за паркану. Пісня птаха кравчика, дарзі, любо так жити пташки, в світі ці милі мені, Шию між віття хатки, в небі співаю пісні. Тішся, матусю, радій, співом героя прослав, Згинув на вікли ходій, хто його в битві здолав. Ціла пташина сім'я відповідає мені. Ріки сміливця ім'я, очі його, мов вогні. Хай передзвін солов'їв вище зліта в небеса. Ріки найкращий свій спів Виплету радо я сам. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок.